і робити далі вигляд, що такий порядок денний нас влаштовує, більше немає сили. Я дуже щасливий тим, що саме громадське середовище вільних людей Української Народної Ради Донеччини та Луганщини, музичний батальйон, СІ-14, правий сектор, молодіжно-націоналістичний конгрес, УНАУНСО прийшли сьогодні підтримати нас. І нарешті в цьому законі ми бачимо, що з'являється об'єднаний штаб. Нарешті Збройні Сили України, які захищають кожного з нас, отримують адекватні повноваження. Ми знаємо про те, що його переносили вже 7 разів, про те, що була безліч поправок. І попри все, цей закон врешті-решт говорить нам про те, що Росія агресор. Цей закон врешті-решт дає нам сподівання на те, що ми зможемо донести до наших міжнародних партнерів, що відбувається російська агресія. І якщо Верховна Рада України не буде приймати адекватні закони, які будуть обмежувати діяльність російського бізнесу, не будуть обмежувати діяльність їхніх супергігантів Росатому, Роснефті, тоді запитання, заради чого ведеться ця війна. Thank you.